Всім привіт! Сьогодні буде нова серія. Чесно сказати, я думав, що цієї серії не буде. Зараз буду розказувати, що тут відбувається. Як ви бачите, стою біля Петербілда, капот відкритий. Значить, щось буде під капотом. І так, що сьогодні буде відбуватися? Багато з вас писало, що мотору капут. Я з цим ніколи не спорив. То, що він заводився, то було добре. Але на тому його добре закінчувалося. З вихлопних завжди йшов чорний дим. І знизу з сапунів валив так само дим. Зараз заведу його. Ну і ми це все побачимо на свої очі. Петербілда не заводив пару тижнів. Зараз подивимося, як він заведеться. Заводиться він у нас круто, з кнопочки. Так, давай. Хапати не хоче поки що. Ну, зараз дамо трошки відпочити батареї. Попробуємо ще раз. Спроба номер 2. Так, завів Петербілда, можете бачити, як він тут сапунить. Сапуна дим валить по страшній силі, зараз ще попробую показати, як дим іде з цього. Хоча ви і так його вже бачили 100 разів, але ще раз. Багато з вас багато разів писали, що треба робити мотор. Ну я це так якби і так знав. Тому вирішив перед тим, як його продавати, щоб не продавати якусь там недороблену машину. І щоб у вас не було приводу говорити, що взяв машину, не зробив, там трошки попідкрашував, трошки скрутив і продав. Я вирішив робити оверхол. Ну і що? Як ви думаєте, що це таке? Да. Це Platinum In-Frame Overhaul Kit. Це повністю комплект, головка, інжектора, поршня, кольця всі, гільзи, всі сальники, прокладки, нова помпа. Все тут є, написано все, що тут є. І це якби мій Overhaul Kit на мій мотор. Все, оригінальний кет. Я зараз його відкривати не буду через те, що вихідні йдуть. І щоб за вихідні тут щось з нього не пропало. А тут якби є оця штучка сіл. Сьогодні субота, завтра неділя, в понеділок вони починають роботу над Петербілдом, над мотором. В понеділок заганяють його на шап туди. І починають працювати. Петербілд вже задимів всю територію. Іду його заглушу, щоб він тут не псував повітря людям. Що, приїхав з рейсу, зараз їду на шапу, подивлюсь, що там в мене з Петербілдом має відбувається. Якраз Руслан дзвонить, зараз подивлюсь, що він там скаже. Ну що, я вже нарешті на шапі, як ви бачите, Петербілд стоїть. Зараз буду розказувати, показувати, що тут відбувається. Ну тут відбувається жопа повна. Тут, коротше, якщо уявити страшну картину, то вона, в моєму випадку, вона супер страшна. Так, починаємо з розпредвала. Ваня розібрав сьогодні, 2 дні розбирав мотор. І от мій розпредвал, якщо подивитися, має отакі от виробітку і такі тріщини, чи це, я не знаю, раковини. Це не виробітка, то від вологи, то просто вигнило, він довго стояв. Коротше, мотор стояв і через то він поржавів і така фігня це сталося. Тут мої інжектора. Інжекторам капець. Потріскали. Це один такий, чи то так багато таких інших? Один. От інжектор. Один, але там другий теж сівші. Коротше, як ви поняли, що інжектора не працювали. Коротше, доброго нічого немає. Йдемо далі.
Тепер далі жопа у нас з турбіною. Турбіна всередині їй капот. Крильчатка має, її потріскала. Її з'їло піском. З'їло її піском. Через те, що фільтра повітряні не працювали, тут в мене, зараз з того боку вам покажу, що відбувається. Дивіться, тут тупо пісок. Тут всюди все грязне, все в порохах, всі порохи йшли в турбіну і турбіні прийшов капут. Так, oil pump і колектор, все нормально з ними. Так що, в принципі, можна міняти буде, якщо треба буде, але поки що це, напевно, єдине, що в нас тут добре лишилось. Мої радіатори через те, що воно всюди там йшов пісок, радіаторам теж капець, там теж все в порохах. Ось зараз з другого боку покажу. Так, оце мій інтейк, дивіться, що тут робиться. Це, коротше, все йшло всередину, охолоджувалося і валило в турбіну. Як ви думаєте, як це все має працювати після цього всього? Так якби сказати, що я в шоці, я засмучений, то так якби нічого не сказати. Я зараз реально жалію, що я це все почав робити. Але, як ти казав, як вже почав, то вже нема що тепер спривати. Дивіться, що в нас тут з фільтрами робиться. Фільтра вам не чути буде. Але фільтр, коротше, якщо туди запихаєш руку, його колиш, він просто там болтається через те, що він зовсім не прикріплений. Коротше, хтось туди фільтр поставив, але для чого той там фільтр стояв, ніхто не знає. Тепер дивимося на наступний жах, який у нас тут є. Це, що робиться всередині в моторі, в блоці. Ви подивіться, який отут. Ваня мені дає світло, дякую, Ваня. Дивіться. Тут, коротше, тупо болото. Вони замість того, щоб заливати сюди антифріз, заливали, напевно, якусь воду, та вода ржавіла. Створювалось тут так якби ржа і болото. І через то блок не охолоджувався. І через то в наші так якби оці всі проблеми і є. Люди тупо їздили Вони просто їздили на цій машині. Вона завалася, поїхала і слава Богу. Проїхала там якихось пару миль, заробила якісь бабки і все, їм нормально. Далі у нас йдуть гільзи, тобто де у нас були поршня. Самі гільзи, так на камеру не буде видно, але тут виробітка просто капець. Він, Ваня, щоб витягнути поршня стоять наші. Щоб витягнути поршня з цих гільз, він мусив тут все спилювати, сточувати, бо інакше просто поршня не виходили на вулицю, не вилізали. Приблизно міліметр. Бортик, каже Ваня, що був більше, ніж міліметр. Лізу під мотор, щоб подивитися, як виглядає колінвал, бо Ваня каже, що колінвал це тут щось страшне. А тут мій колінвал. Коротше, Ваня це все теж розбирав, тут все чистив для того, щоб повитягувати гільзи звідти, так якби це все треба було ще оцю всю фігню повичищати. А оце вихлопна всередині, дивіться, там воно все аж блистить через те, що там така кількість масла. Дивіться, прикол так якби про Caterpillar і про надійність Caterpillarів. Взагалі помпа, це масляна помпа моя, і вона оригінальна, вона 95-го року, так якби вроді би або другий, або третій квартал. Не знаю, чи вам буде видно. А от тут видно зараз, так. Тобто сама помпа стоїть оригінальна з 95-го року і рахуйте, скільки там цей трак вже мільйонів миль має, ніхто не знає точно, десь, напевно, більше ніж 2 мільйони. І от такий от прикол. Помпа стоїть оригінальна. Дивіться на один вкладиш, який тут. З нього аж кусок з нього вирвало. До речі, за цей Overhaul Kit, що хочу вам сказати, що мені його так якби привезли з дуже великою знижкою через те, що я брав на аккаунт шапи, яка ремонтує мій трак. І так якби вони вже з мене за це гроші не брали екстра.
І ціна на цей Overhaul Kit була 11,5, а так його продажна ціна була там від 15 до 18 тисяч доларів, там теж залежить від якихось їхніх нюансів. Але на сьогоднішній день цей Overhaul Kit навіть за такою дуже доброю ціною все рівно лишається закритим через те, що ми маємо проблеми всередині з колінвалом. Ну що, на цьому буду закінчувати це відео. Так якби вийшла у нас, як завжди, ерунда. Але маю надію, що в результаті, коли цей трак звідси вийде, це буде супер машина на супер прикольним мотором. Так що дивимося, що далі буде. Підписуємося на канал, на інстаграм. Деякі з цих моментів вже давно в інстаграмі, так що дивимося. Слава Україні! Всім пока!